Цього разу не 45-те, а лише друге у списку порядку денного. Після тижневої перерви депутати знову зібралися в сесійній залі, аби розглянути питання 18-ї сесії обласної ради. Першим вирішили поставити на голосування питання щодо використання червоно-чорного прапора. Проте перед самим голосуванням у кулуарах ради виник конфлікт через бажання активістів потрапити у сесійну залу. В регламенті чітко записано, що будь-який громадянин України, який має надібність, має бажання потрапити на сесію міських, селищних, місцевих, будь-якого рівня, він отримує по своїх документах перепустку і проходить. Так, зараз звертаюся до апарату ради. Шановні учасники московсько-української війни, підходите всі зараз до реєстрації, показуйте відповідні документи і отримуйте перепустки. Після реєстрації бажаючих бути присутніх на засідання таки впустили. Перед голосуванням своє бачення використання червоно-чорного стягу висловили учасники антитерористичної операції. Вивчення історичної спадщини національно-визвольної боротьби українського народу за свою незалежність вказує нам, що окрім державного прапора України, активно використовувався червоний-чорний прапор як символ боротьби за рідну землю. Відбувалося це за козацької доби, а пізніше – за часів боротьби січових стрільців. Зрештою, після кількох хвилин виступів депутати ухвалили дане рішення. Тепер у визначні дати поруч із державним прапором буде висіти і червоно-чорний. На які саме свята відповідь має дати Інститут національної пам'яті. Я доручаю виконавчому апарату обласної ради підготувати проект звернення до Українського інституту національної пам'яті щодо формування та надання вичерпного переліку пам'ятних дат, пов'язаних із визначними подіями та постатями національної визволеної боротьби. Тобто перелік, який ми в кінцевому будемо використовувати для підняття цього прапора. Наступним питанням порядку денного став звіт Михайла Загородного. Основними здобутками, за словами голови ради, є ріст економіки, високі показники у сільському господарстві та лідируючі позиції області у реформі децентралізації влади. Реформа децентралізації фінансових ресурсів позитивно вплинула на місцеві бюджети та забезпечила реальний ріст надходжень, що підвищив рівень їх фінансової спроможності. Крім того, місцеві бюджети у поточному році отримали значну фінансову підтримку у вигляді субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі 247,5 мільйона гривень, на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад в сумі 167 мільйонів гривень. Після годинної перерви депутати розглянули питання щодо виконання обласного бюджету за минулий рік та внесення змін до кошторису краю на 2018-й. За словами головного фінансиста області, пріоритетом буде медична галузь. Перш за все, це будівництво нового корпусу обласної дитячої лікарні. Велика увага приділяється створенню кардіоцентру. На обласну дитячу направляється 30 мільйонів гривень, на кардіоцентр – 18 мільйонів гривень. Для придбання обладнання для обласної лікарні – більше 13 мільйонів гривень. Для підняття стану онкодиспансеру передбачається значні кошти для обладнання, мається нова рентген-апарат – це більше 7,5 мільйонів гривень. Ремонт існуючого обладнання – там більше 3 мільйонів гривень. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.